представляємо вашій увазі комплект доміно з чорної шкіри від Renzo Magnolia. Характеристики: матеріали, акрил та шкіра. Розміри 25 на 15 та на 6 сантиметрів. Якщо серед ваших друзів або рідних є фанати доміно, то ви вже знаєте, що їм подарувати. Набір доміно з шкіри стильного чорного кольору від Renzo Magnolia не залишить адресату вашого презента шансів байдуже прийняти ваш подарунок. Його ви знайдете в онлайн-магазині «Фама».